Весняна посівна в Криворізькому районі через сильні дощі розпочалась пізніше. Різниця від звичайного графіку – 2-3 тижні, говорить механізатор Олег. В основному труднощі були після розмінування. Необроблені вовремя поля. Зараз погода не дозволяє вовремя зайти, обробіток, ґрунту зробити. Минулого року територія Криворізького району, зокрема населений пункт Шестірня Широківської ОТГ, протягом 8 місяців обстрілювався армією РФ. Фермери згадують, як проходила минулорічна посівна та жнива. З перших днів війни ми попали під шквальний обстріл. Лінія оборони наших ЗСУ проходила по нашим полям. Орки стояли буквально через одне поле від нас. Працювали. Вроді би тихо виїхали, тут починають стріляти. Всі виїжджали в поле, стояли агрономи з боку, бригадіра, які слухали, тому що в тракторі нічого не чутно, нічого не видно. Хто летить, де летить, звідкіля стріляють. Були такі, що сіємо, а вони по тракторам стріляють. Піднімали, тікали. Ховалися. Уходили до стріли, ну все одно сіяли. Ну а як, треба ж кормити страну. Зараз нормально все, поки дощі мішали, звісно, вже давно треба було починати сіяти. Нині ж селище не обстрілюють, тож фермери з 6 до 23 працюють в полі. Сіють соняшник, пізніше – просо. Співробітник аграрного підприємства Владислав Баранов каже, їхні поля знаходяться в Дніпропетровській і в Херсонській області. Загалом це близько 10 тисяч гектарів. З них засіяли майже 6 тисяч. Посівна розпочалася в прошлому році восени. Почали сіяти озиму пшеницю, озиму ячмінь, озиму ріпак. З добровими уменшили набагато внесок, бо воно дуже дорого. Сподіваємось на ефект позапрошлих годів, що буде воно ще буде діяти. Ну а після війни будемо вносити те, що положено землі. А зараз дуже важко, фінансово просто не дозволяє. Лежить зерно, ще його не реалізували, нема коштів. Владислав говорить, цьогоріч не піднімали фермерам зарплатню через нестачу коштів. Немає куди експортувати врожай. Затримується виконання зернових угод, тому що кожного разу росіяни перепони якісь нові придумують. Зараз більше 200 кораблів стоять на рейді, вони не можуть під'їжджати наші порти. Загальна територія орних земель Криворіжжя – близько 200 тисяч гектарів. Восени не було посіяно на Зелендольській громаді і Широківській громаді, але ми навесні розпочали кампанію гуманітарне розмінування і велика частина вже полів розмінована і задіяна. Навесні, вже навесні ці роботи відновлені по тих територіях, яких не було можливості. Тож на цю хвилину зараз посіяно всієї території майже 9%. Вся площадь орних земель, яка має територія Криворізького району, буде засіяна в повному обсязі. Начальник Криворізької РВА Євген Ситниченко додає, нині вже 90% полів розміновані. Тетяна Грінберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.